Перестрілка у передмісті Києва. 7 кульових поранень отримав житель Борчагівки через борг у 200 тисяч доларів. За даними Нацполіції, конфлікт стався напередодні між кредиторами та місцевим жителем, який начебто завинив кривдникам значну суму грошей. Між ними виникла бійка, тоді нападники застосували зброю, після чого втекли. Постраждалого госпіталізували, правоохоронці оголосили план перехоплення по області і вже за годину нападників затримали. Правоохоронці затримали їх в Обухівському районі. Нападниками виявилися жителі Харківської області. Один з них в минулому працював в органах внутрішніх справ. Відкрито 2 кримінальних провадження – це замах на умисне вбивство та розбій. Потерпілого, а ним виявився 35-річний житель села Петропавлівська Борщагівка, було прооперовано, наразі його життю та здоров'ю нічого вже не загрожує.